Одеські оперативники викрили на сумській митниці масштабну корупційну схему. За попередніми даними, сума збитків сягає понад 15 мільйонів гривень. Нашим журналістам стали відомі нові факти скандальної справи. Оксана Щербак далі. У середу будівлю сумської митниці оточили близько півсотні людей у камуфляжній формі з автоматами. Митників підозрюють у афері на 15 мільйонів гривень. За попередньою інформацією, вони допомагали одному із сумських бізнесменів ввозити товар до країни без сплати обов'язкових платежів. Появились люди в балаклавах, в масках, стоять, машину назад. Всім стоять, заскочили, все арестували, нас терміново випнули. Дві фури з тканинами на сумській митниці затримали для перевірки. Обшуки проводили не сумські правоохоронці, а одеські територіальні підрозділи. На такі дії вони мали відповідну ухвалу суду. Работники таможенных органов помогали предпринимателям возить товар в страну без уплаты обязательных платежей. Для ввоза ее на территорию Украины они представляли в таможенные органы фиктивные данные о характеристиках товара. Что товар завозился без уплаты налогов и обязательных таможенных платежей. За информацией одесских правоохоронцев, за допомогою такой схемы на территории Украины вдалося ввести більше 300 контейнеров с тканинами. Одесити выявили, продукция, яка завозилась на территорию Сумщины, подпадала под митную ставку 5-8%, а згідно с проведенным анализом, під пільгову нульову. А от начальник сумської митниці впевнений, це провокація. Ми ні в коєму разі не приховуємо і не захищаємо жодного злочинця. Ніяких перепонів для проведення слідчих дій з боку митниці не було і не буде ніколи згідно закону. Інспекторі, які працюють на сумській митниці, вони будуть звертатися з цивільним позовом про захист честі і гідності своєї. Наразі ведеться слідство. Остаточну суму збитків з'ясують під час досудового розслідування. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.